Я подав резюме, побачив вакансію і, відповідно, пройшов співбесіду, і так я попав в університет Короля Данила. Я ще в 2013 році захистив кандидатську дисертацію. Так? Тобто, у мене тема – рекреаційно-туристичний потенціал гірських поселень Івано-Франківської області. Викладав і в інших університетах тоді, і в коледжі, в училищі викладав. Так? Потім я дуже активно почав працювати в туристичному бізнесі. Звісно, ковід, війна, вона вплинула на туристичний бізнес. Ну, і для мене було дуже важливо працювати в колективі. Та? Ну, я побачив, є вакансія. І звісно, що мені було цікаво повернутися до викладацької діяльності. Тобто, і є той момент, що мені хочеться передавати досвід, ділитися цим практичним досвідом, так як я вже відповідно маю той практичний досвід і хочеться передавати цей досвід нашим студентам. Рекомендую їм ставити цілі, досягати тих цілей, тобто не стояти на місці, а відповідно читати, розвиватися, тому що в світі є насправді дуже-дуже багато можливостей. Основне ці можливості використовувати. Мені дуже імпонує туризм. Ну, тобто, я в туризмі з 2005 року, тобто, і працюю практично в туризмі. З 2013-го це власна туристична компанія. Ну, і мені подобається зараз ділитися тим досвідом, практичним досвідом в університеті. Історія починалася з того, що я прислуговував церкві і мав бути священником. З 13 років прислуговував церкві. Але якось так перед самим вступом я вирішив поступити на туризм, так як мені дуже подобається подорожувати. Відповідно, так я поступив на туризм. І вже моя кар'єра розпочалася ще з університету, там, де я навчався, інститут менеджменту та економіки Галицька академія. Відповідно, я вже почав організовувати тури для студентів ще з 2005 року. Напевно, одним з курйозних моментів, це якраз коли я прислуговував у церкві, я був проспав одного разу і не відкрив церкву. І добре, що у священника були ключі, і в той момент священник відкрив службу. Служба, я приходжу, служба вже правиться, а полямаря ще немає. То таке було мені насправді дуже неприємно тоді. Зараз читаю Ерік Берн «Ігри, в які грають люди». Це про побудову відносин, це психологічна книга. Що читаю ще? Читаю багато по психології, читаю по бізнесу, по мотивації. Ну, тобто, такого плану літератури. Мені дуже подобається книга, яка запустила мене у певний період часу. Це Бодо Шефер «Закони переможців» та «Перший мільйон за 7 років». В принципі, дуже багато чого я вже робив в своєму житті, та, ну, тобто, а ще не стрибав з парашутом, то думаю, що це з часом я зроблю однозначно. Я раніше боявся змій і павуків, та, але насправді зараз якось я вже переборов цей страх, то таких фобій насправді немає. Мені дуже подобається викладати в університеті Короля Данила, тобто подобається як налагоджений процес, подобається те, що у нас є СДО, де можна завантажувати і лекції, і семінарські, і практичні. Ну, тобто комфортно і на кафедрі все зручно, у кожного викладача є робоче місце, тому мені все імпонує та все подобається в нашому університеті. У мене є з чим порівняти, я викладав в інших університетах, це були, ну, не будемо озвучувати яких, та, тобто, але мені тут дуже комфортно насправді. У вільний час, ну, перше, це подорожі, так як я працюю в туристичному бізнесі, ну, тобто, також я люблю готувати. Ну, різні прогулянки, такого плану. Улюблена країна – це Домініканська Республіка. Чому? Напевно, тому що от для мене ця країна – це рай на землі. Це спокій, це релакс, і, відповідно, і люди дуже імпонують. Вони нікуди не спішать. Напевно, то, як я все встигаю. І викладацька діяльність, і підприємницька діяльність, ну, тобто, напевно це.